Новинка на Розпакуй ТВ. Стильний чоловічий годинник «Патрік». Оригінальний люксовий аксесуар і надійний кварцевий механізм за вигідною ціною – 499 гривень. А при замовленні годинника ви отримаєте яскравий і зухвалий аромат «Epic Adventure» у подарунок. Годинник «Патрік» – це надійний і стильний аксесуар, який привертає увагу і додає впевненості своєму власникові. Базовий чорний колір чудово пасує до будь-якого одягу. Неймовірно точний сучасний кварцевий механізм. Батарейки вже у комплекті. Тільки уявіть, як це зручно. Класичний зрозумілий циферблат і стрілки, які добре видно навіть у темряві, дозволять вам з легкістю визначити час. Зручний ремінець з приємного на дотик еконейлону легко регулюється під розмір руки. Телефонуйте просто зараз і замовляйте стильний чоловічий годинник «Патрік». Усього за 499 гривень. І у подарунок ви отримаєте люксовий аромат «Epic Adventure». Годинник «Патрік» і подарунок. Телефонуйте!